Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Цифри та комбінації з них впливають на перебіг подій. Так говорять люди і фахівці, які розбираються в цій темі. Сьогодні в нашій студії ми запросили фахівчиню, яка зможе нам розповісти, що ж для України буде означати наш наступний рік та які комбінації цифр будуть вигіднішими. А тож, зустрічайте, сьогодні з нами Анна Шелест, нумеролог. І я знаю, що, Анечко, ви займаєтеся цією справою та темою вже давно. Ви розумієтесь на цифрах, і сьогодні, мабуть, справді дуже важко щось казати, якісь такі передбачення чи щось інше, але все ж цифри так чи інакше завжди мали якісь комбінації, і ми вже протягом багатьох сторіч можемо робити висновки, можемо знати, що ж буде означати та чи інша комбінація. Чи можна зараз взагалі сказати про те, чого нам очікувати, що дасть цей рік? Чи можемо ми сподіватися на покращення в наступному? Якщо говорити про цей рік, то що я можу сказати? Це те, що в цьому році потрібно працювати. І працювати потрібно в команді. Тобто потрібно домовлятися, потрібно дуже багато може бути, знаєте, таки агресії в цьому році. Тому цю агресію використовувати в роботі в цьому році. Те, що я рекомендувала б, то це йти в щось нове, не залишатися в зоні комфорту, тому що цей рік він буде більше такий, знаєте, на грати на почуттях. Тобто будуть вспливати якісь ситуації, які там, може, якісь сварки, тому що такий дуже агресивний рік може бути. Тому більше розмовляти з позиції там почуттів з людиною. Тобто, і це допоможе знову ж таки працювати в команді, тому що рік більше, знаєте, потрібно брати на себе лідерство і все ж таки рухатись. Добре мандрувати в цьому році. Це вже така мрія для українців. Але ті, хто поїхав за кордон, я думаю, вони можуть це зробити. Вони можуть вернутися і допомагати, і працювати. Так, це таке найголовніше, мабуть, але ж кожен обирає свій шлях. Так. Як взагалі знання з нумерології можуть допомогти нам у будь-якій ситуації, у життєвих проблемах і труднощах, у невирішених питаннях? От ви тільки що дуже добре сказали, що треба працювати в команді, треба розуміти, хто може бути лідером і як, щоб наша агресія спрацьовувала саме так, як потрібно. Тобто є взагалі такі життєві, мабуть, постулати, яким треба віддаватися постійно, незважаючи на те, які будуть цифри, які з ними комбінації, це працює завжди. Ну, якщо так, про нумерологію, да, в нумерології є такий метод самопізнання, який він як оснований на енергіях, і ці енергії, вони впливають так чи інакше на нашу особистість, на наш розвиток. Тому якщо ми зчитуємо, ми зачасту відчуваємо в собі ці енергії. Але є люди, які перестали йти своїм шляхом. І це саме ті люди, які перестали відчувати свою енергію. Тому що, ну, давайте на прикладі, так? В нас зараз там березень. І от всі, хто народжений в березні, це яка їх задача? Кармічна задача – це напрацювати жіночність, напрацювати, йти в реалізацію, з'єднати всі свої ролі в житті, тобто роль матері, роль домогосподині, дружини і роль там бізнесвумен, ну, все, що
може пов'язуватись ще з реалізацією, так? Тому що ну, їм потрібно йти в реалізацію. І мати ще добрі відносини з мамою, тому що це така кармічна задача. Тому що якщо... Знаєте, що виходить? Виходить, що так складно, стільки задач, треба все це виконувати. Так. Це тільки для тих, хто в березні народжений. Я собі уявляю, що можна сказати про кожен місяць. Так. І я думаю, що багатьом цікаво буде, було б дізнатися, що ж кожен місяць означає. Але от те, що ви зараз перерахували, оті всі такі завдання, їх обов'язково треба виконати. Правильно, Аня, розумію? Так, це потрібно напрацьовувати. Тому що якщо ви там не маєте гарних відносин з мамою і з жінками свого роду, то у вас будуть складнощі з відносинами і також з реалізацією, тому що ви будете залежні від мами. Ну, зачасту це ну, така от задача. Дуже цікаво. І, можливо, це, якщо пропрацювати, то зовсім все буде інакше. І тут якраз добре, що ви можете дати якісь рекомендації. Так? Ну, от ми про березень, це про жінок. В березні народжений, так? А чоловікові, йому ж не треба мати жіночність. Він, мабуть, іншого виду повинен бути сам по собі. Дивіться, от чоловіки, які народжені в березні, так? Вони більше такі розуміють жінок. І якщо вони будуть, вони навпаки такі, знаєте, жіночні, тобто їм потрібно виходити трошки з цієї, бо вони такі, знаєте, бувають красунчики, то їм потрібно все ж таки напрацьовувати більше такі мужність, так, але розуміти жінок. Тобто це така також їх завдання розуміти і не в якому разі знову ж таки не жити з мамою, тому що там знову ж на відносинах буде. Це можна так сказати про кожну людину, але саме це кармічна задача, тому що там народжені, які в травні, то їм потрібно навчатись. Вони дуже авторитетні люди, вони дуже знову ж таки сімейні, але їм потрібно навчатись і відкривати свої знання іншим, тому що закривають. Тобто для кожного своя задача. Аня, ну тоді вже буде, мабуть, іншим так незрозуміло, чому розповіли про березень і про травень, а не розповіли про квітень і про інші місяці. Можливо, ви зможете хоча б таку поверхневу, але характеристику дати. Хоча б про ту кармічну задачу трошки розкажіть. Ви хочете якийсь місяць просто розібрати? Інший місяць? Іншим було також зрозуміло, чого їм очікувати від долі, від карми, від всього іншого. Ну, давайте розберемо там в квітні, так, от вже якщо пішли, то ті, які народились в квітні, вони прийшли, і жінки, і чоловіки, це такі, знаєте, дуже власні, і їм потрібна реалізація. Тобто, якщо це жінка, то їй вона не буде, знаєте, такою мамочкою. Тобто, вона буде йти, їй потрібно заробляти гроші, вони такі дуже імпульсивні, і це потрібно прийняти, тому що до мене приходять там жінки, які сидять в декреті, так? І вони, у мене дуже багато агресії, що з нею робити, я не розумію. У мене ну, в відносинах якісь проблеми. І перше, що я запитую, це, ну, знову ж таки, що з реалізацією і які відносини з батьком. Тому що тут кармічна задача, ну, завдання виповнити 50% саме карми батька. Тобто, чим не справився батько. І тут от, ми йдемо більше ну, про пропрацювання батька. Знову ж таки, там травень це більше про ви вже казали, так треба, щоб навчатися і передавати знання, знаннями ділилися. Так, там які народжені в червні, то тут потрібно
Червень, так? Червень, наступний. Це перший червень. Місяць літа. Так, мабуть, він такий повинен бути солодкий, тому що це така ягідки з'являються десь. Тобто це така енергія любові, комунікації, краси. Але це так здається, чи насправді так і є? Воно так і є. Коли до мене приходять там шоста енергія, так? То вони такі дуже... як обволакиво, такі дуже м'які, вони такі, ну, сердечні там, люди. Там, так, вони більш сердечні, а в мінусі вони закривають цю сердечність, і тоді знову ж таки йдуть там, ну, воно відображається на їх житті. То якщо закрити серце, то почне рушити щось в житті. Угу. Тому тут от, ну, тут от потрібно це враховувати. Так, липень наступний у нас липень, місяць. Так. Ну, це такий соковитий вже місяць, це гарячий. Робота. Це робота, це енергія роботи, це ті люди, які, це переможці, це лідери, це ті, які можуть організувати якусь команду, працювати на команду, це якась ну, така велика ціль у них. Це люди, які завжди планують, люди, які завжди мають свою якусь ціль, і вони ведуть команду до своєї цілі. Чудово. Це да. Липень, так? Да. Серпень. Серпень, спека в серпні, переважно жнива. Так, це вже коли... це кармічна така енергія, коли в серпні люди, вони такі вже статусні, тобто це їх така, то також невеличка перевага, і вони, їм потрібно це про справедливість, про закон, і їм потрібно справедливо відноситись саме і до себе, і до людей. І от цю справедливість дуже так не оберігати, як би це... Ну, не всім, кому треба роздавати її, так? Я зрозуміла, Аня. Так, угу. Так. Тому що це завжди такі люди, які хочуть добитись в мінусі, це прям добиваються справедливості в мінус собі, а цього угу. робити не потрібно. Ну, не всім потрібно. Же це потрібно, не всім же можна так. довести, не, не що не потрібно ти не нав'язувати своє можливо, десь мислення. В якихось випадках потрібно просто знати, що так є, але нікому угу. нічого не доводити. Так. Можливо, людина сама повинна дійти до визначення, це справедливо було чи ні. Так, так? Так, ось, це так. серпень. І осінь так. у нас, осінь ще зима залишилася. Осінь, вересень, жовтень і листопад. Вересень – це люди дуже мудрі, дуже самодостатні. І вони такі, вони люблять це уєднитися. Та... Бути самотніми. Да, угу. Але не потрібно постійно бути самотніми або бігти за кимось. Тобто, так, потрібно знаходити час, навіть якщо у вас там 10 дітей, потрібно знаходити час на те, щоб наповнитись. Вони так наповнюються самі, вони такі не поспішають, дуже угу. такі мудрі дуже люди. Так. Жовтень. Ой, це люди, які дуже легкі. Легкі, і їм потрібно все робити через «хочу», не через «потрібно». Тому що ця енергія, вона, це енергія така, знаєте, успіху, якесь колесо фортуни, це якась, чому потрібно постійно рухатись. Тому що вони ловлять поток. Поток свій, угу. не знаю, як там, як це. Це удача. Це люди удачі. Якщо вони будуть сидіти, це такий, знаєте, в роботі фріланс, от, проекти якісь, тому що якщо людина буде працювати на роботі там, де потрібно, і все по графіку, то вона буде уходити в мінус. І, ну, це буде важко, да, звичайно. Що і фортуна перекривається. Тому, угу. так, листопад. Наступний листопад. Це дуже, хочеться про всіх дуже активні сьогодні. Люди, які можуть працювати за трьох. От це, і це люди, людина-щоденник. Тобто для того, щоб все встигнути,
заводьте щоденник, це такий, ну, рекомендація. Так, і все одно треба працювати за трьох, чи можна відпочивати? Їм потрібно все планувати і навіть відпочинок, тому що працюю, і все це на здоров'ї сказується, взагалом на спині. Можна ж вигоріти на спині. Таким чином. Да, так, звичайно. Так, вигоріти. Переходимо до зимових місяців. Так, грудень, січень та лютий, так. Ми сьогодні дізнаємося. Грудень – це люди, які дуже креативні, дуже. В них, знаєте, як друге бачення світу. І це їх плюс. Вони можуть порадити щось таке, на що ти навіть, ну, не подивишся там. І це, ну, але ж в мінусі це така позиція жертви. І от, і їм потрібно з цієї позиції постійно виходити, постійно з якихось... Думати більше про себе. Так, думати про себе. Січень. Вони, так, січень. Січень – це люди-лідери, це ідейні, це такий, знаєш, генератор ідей. Їх ідеї, і їм, знову ж таки, потрібно працювати в команді. Вони можуть працювати на когось, але варто навчитися працювати саме в команді, віддавати свої ці ідеї, і тоді команда, ну, буде працювати на нього, і все буде добре. Так, один одному допомагає, так? Так, лютий. Да, так. Залишився один лютий, місяць. Лютий, ой, це дуже, такі не дуже лідери, вони такі м'якенькі, вони дуже, дуже багато інформації вивчають. Це іменно, це саме про інформацію. Вони дуже дипломатичні люди, вони, ну, в мінусі це скандалісти. Тому потрібно знати, що вони всіх примиряють, у них такі загалом якості, вони такі м'які, це гарні психологи можуть чудово бути. Але це ж дуже добре, що саме такі люди, ми всі різні, так. І ми кожен доповнюємо один одного. І коли ми можемо бачити, що це таке, і коли ми розуміємо себе і маємо уяву про себе, заводимо собі щоденник, якщо треба, так. Для когось, можливо, потрібно налагодити стосунки з мамою або з татом. Так. І побачити, що ж саме. Звичайно, оці всі рекомендації підійдуть для усіх, але є люди, у яких особливі здібності є, у яких є вже прописані сценарії. Так. Так? І потрібно це теж трошки враховувати, аби робити те, що нам до вподоби і те, що нам дасть більше результату. Анечко, я вам дуже дякую, так. Що сьогодні ми змогли ось так пройтись по кожному. Я сподіваюся, що люди для себе дізналися більше і, знаючи свої переваги та вдосконалюючись, ми зможемо зробити більше і краще і для нас, і для усієї країни, і взагалі для того, щоб ми всі разом розуміли, якою ж може бути наша загальна мета. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.